Так виходить, поляці завдячаємо своїм жовнірам-виклієнтам. Курди. І зараз побачите, який причина-скутковий зв'язок дебільний. Ми маємо на день дійсніший. Поляці, і не тільки дійсніший, вагулі кшичум на цілий свят і собі рівніше, що вони сом шляхетна небеській крві, дінки же не зеленій, нація, шляхта і решта-решта. А то що? Поза Польськом, там на всхід, то всього чернь, то всього діч, то всього русські, і так далі. Але діще, що ми бачимо, що поляці, які хочуть представити, що поляці, які представляють небеську кров, велику шляхетську націю, народ, їде навіть не до тих русків, не до тієї черні, а до ще гірших пристемців, до дічі путіновської, на їх пропагандистські програміки пердольненте. І там клуцом ще мензи собом, рівніш клуцом ще разом з українцями. Рівніш єжом там наші українці, навіть з Майдана, які, ну, промайдановські, чи самі українці, і там клуцом ще один з другим, мензи собом. Ви ображте собі, як то вигляда, паскудні. Але то сом, на день дійсніший, є так. Ну і нарешті Томаш Мацейчук, то зрозумів нарешті, заробив там трохи форси і нарешті зрозумів, що досить. Що вони там здержають лбами поляку, українців. Не хоче вам учонснічить в тим. Ну нарешті дошло то, що он своїм обецнощом, Томаш Мацейчук, а ще їжджі там, і йому допер все то подобаще. Он не за межа зоставлять те путіновські паскудні ефіри, дічі тієї бандьорської, терористичної. Он там ще є Якуб некий такий. І он зі взору, з погляду решта свята, того всходнього, русків, українців рівніш, представя обличчя Польські, шляхетського польського краю, нашого укоханого, поляків представя. І тим самим таці, не повім поляці, але вони сам поляці. До того були комуністи, до того були ще якісь іще. Тим самим вони легітимізують тих бандьорів, легітимізують тих терористів, легітимізують забойців Леха Качинського і Марії, легітимізують в очах спільноти святової війни в Сирії, забитих младенців, дітей бомбами путіновськими, легітимізують, уверігодняють путіновських барбажинців і забойство 96 польських патріотів под Смоленським. Така сом діяльність поляків проти поляків. І тим самим чи поляці самі маємо ще совість, хонор якийсь там, псевдохонор, власне же. Хонор погарди і пихи. Що ж мовить о чимкольвік українським історичним, рівніш о українській повстанській армії, яка вальчила з тими комуністами проти тієї облуди, і з яким так само пактував жонт лондинський. А потім, вчора, власне, був день жовнєжів і клєнтих.
nic nie chce mówić w takich audycjach analitycznych, historycznych od imienia czegoś, ale na ile Ukraińska Powstańska Armia i żołnierze wyklęci brali udział w wspólnej, ramię-ramię, walce przeciw komunistów, barbarzyńców, ale i tych komunistów, przez których Polska załatwiła sobie Śląsk, ziemię rdzenne po niemiecku i Prusy. Gdyby mówił od imienia tych, którzy razem z Polsami walczyli przeciw komunistom, może mogę powiedzieć, że ci, którzy legitymizują teraz barbarzyńców i terrorystów putinowskich, rosyjskich, nawet to nie rosyjskie, to no bandiory, nie mają nacji i kolorów. Oni tym samym, ci, którzy to legitymizują, jeżdżą na takie paskudne programiki putinowskie, propagandyskie. Oni paskudzą tych żołnierzy krew przelaną w walce za ojczyznę, żołnierzy wyklętych, i paskudzą, hańbią jak taką krew polską. Honor Rzeczypospolitej Polskie też polanam krwią. I co u nas wychodzi, że ukraińscy politolodzy i dziwoci i różne tam blogiery jeżdżą do propagandyjskich, putinowskich, okupacyjnych, medijnych maszyn, narzędzi wojny i rozkręcają te narzędzia wojny przez swoje tsiesławie, przez swoją pogardę i pychę i przez forsy. Oni hańbią, oni plują przez zarobek forsy, przez swoją sławę, glorię. Ich Rosjanie robią wybitnymi takimi politolodzy, tam spikiery różne, pierdopiery, i uzależniają tych ukraińskich politologów, różnych blogierów, którzy tam występują w tych programikach, niby to oni tam robią wpływ. W ich głowie im wydaje się, że oni dominują nad świadomością i mózgiem zwykłych Rosjan. I Rosjanie jutro powiedzą, za jutro zrzucą Putina, tak? No, taki prymitywny, dziecinski, juwenalny idiotyzm. Ілюзія, домнімання. Ну окей, можна повірити, ну то українці, вони бураки, дураки, вже є, ж там ніс не поробиш, вони вправі такі самі, як і ці кацапи, со слухаєм, слышим те і приймуєм там логіки, приймуєм там маніпуляції антихрищанськом і антиславянськом і решта. Але поляці то ні. Але ж і поляці ті самі, бураки, co jeżdżą na takie programiki, które wpływają przez takich, które legitymizują te programiki swoją obecnością. Złodziejstwa i zbrodni Putina legitymizują przed całym światem, przed całymi Polakami, przed całymi Ukraińcami i resztą świata, którym to trochę interesnie, bo blisko leżą do tej Rosji. I to im bardzo interesne, co tam się wydaje. A jak legitymizują, dla porównania można przykład doprowadzić taki, że forum NKWD i hitlerowskiej SS, forum wywiadowców, problemy wojny. Będzie programik taki to seminar, forum tych wywiadowców. Oni będą o problemach wojny opowiadali. SS i NKWD. Lub inny przykład z więzienia na Rakowieckiej. Tam, gdzie rozstrzeliwają, torturują. Bezczeszczą, gwałcą, zabijają kobiet, powstańców, żołnierzy wyklętych. Biorą kogoś z żołnierzy wyklętych i organizują komunistyczne, żołnierze komunistyczne, Akowski też taki sympozjum, forum, o problemach wojny tam opowiadają, audycje, telewizja, przychodzą tam dziennikarze, też coś opowiadają tam,
А тим часом там розстрілюємо, війна триває в лісах оковців, полюємо на оковців, які хотіли вже не слышати то, що їм мовив жонд лондинський, і показали тому жонду лондинському середній палець. І почали самі самодільні вальчить за своє польське, за своє майчизне, за своїх маток, за своїх сестер, дітей, за своє молодом републіки. І руніш українці теж з повстанчої армії почали разом з оковцями вальчить за том вольнощ. І втеді Сталін зробив їм цуд над Віслом, щоб юж отсепаровач том вальке і розжусач по контам тих для Сталіна кочент. Хоча ж сам такий приклад сам в історії Польщі. Вальчонця солідарність, яка була забіяна через комуністів, тих паскудних ярузельчиків, які окламали цілий світ, вже в'їжджі Брежнєв з човгами до Польщі і оголошував стан воєнний в Польщі. Вже округлий стул був Магдалінськовий таким самим форумом, таким самим паскудним симпозіумом, колаборацією і співпрацею між офіарами і справцями комуністичними. Ну і є ще один такий собі порівнюючий елемент до скарбівки ІПН. В день вчорашньої річниці ушанування жовніжі Виклєнти. Трва ТВП «Полонія» фільм о Хучі Піняцькій. Там, де дядик якийсь, який в дитинстві бачив праве всього, що там відбувалося, власне ж так бачив. Може, щось там і бачив, але за один день він не мог на халікоптежі облечити і бачити всі видаження, що були. Ну добре. О Хучі Піняцькій він оповідає, а перед тим поклапує українців місцевих, поклапує, огарня, обіймує перед тим, як називач їх фашистами, збродняжами, маньяками і ружими, разунами, ексетера, ексетера. Уповців там шеплеться. Он там бачив, да, всіх, що то уповців, там на них написано було. Самі, які з дивізії СС Галіція, оповідаємо о тим, що ченщова ченщ людей була там, рівніш, з СС Галіція, разом з Вермахтом, який спалив там віч, бо то був дуже моцно озброєний комуністичний опор, то була плацувка комуністична, та Хута Піняцька, нестети. І нестети з тими покойовими, місцевими, ні в чим не війними обивателями, які ув'язили, яких армія Крайова пришигала, що не колягуючи з тими, а що вони змогли зробити? Прийшла радянська партизанка і це пов'язані бандюк колягович, ну, розшеля і тиля. То значить, вже Хута Піняцька була комуністична віч, яка дуже була моцно пов'язана тими стосунками за підшивання комуністичної партизанки. А це мові Войцех Цейровський, той сам день, в четвертак. Урахування! Це мові вже комуністи, комуністична Польська, Ярузельська Польська, ексетера, ексетера, то не було Польська. То хто був ті поляці з Хути Піняцької? Поляці чи комуністи? Поляці чи не поляці? Як мовить Войцех Цейровський. Хто то був? То були комуністи, так? Значить, не були поляці. І то в день жовніжі Виклєнтих, які вальчили з тим комунізмом, так і фільми оповідаємо. Гдиби то були українці, то ну, так і хай рознішли, так і хай вже на цілий світ, вже то війна знову українців, українців, а на Ілля то були партизанти радянські, то ні, то поляці були, бачите.
партизани радянські і хута комуністична, озброєна плацувка комуністична для провокацій, щоб німці спеціально винищили, винищали такі вші, для того, щоб розпочати ненависть до німців, тих, які були до тих німців, які окупували. Але там же чимав ще якийсь там пожондик. Так само 7 тисячів в Черніговській Крюківка, Крючковська віч була спалена українців, німцями, фашистами. Через то, що то саме було, що і в Хучі-Пінянській. Тільки менее віна була тоді українців. Вони колаборували, забили якихось там офіцерів. І пішов вермахт і спалив цілу там віч. З українцями живцем пожуцали в пломінь. Виходить, як це ходжі у Польсі правіцовій, у жонжі окресу в правіці, там другі були якісь ж посполіти, то тоді Польська не може по своїй істочі бути ані прокомуністичною, ані про нацистській. Але інні, і українці всі можуть бути по своїй істочі і сом, бо вони не сом свінчі, а свінчі тільки поляці. І тільки поляці не можуть бути, не можуть ні з ким із злим колаборувати. О, курди. І виходить, як це стосується тих богатирів, тих окресів часу, в яких ті богатири займали місце в польській історії, то і комуністична їхня істота, і нацистська, фашистовська їх істота, то так жечі можна не упомінати, а якщо упомінати, то ну так, ну трохи так жле було, але так цілком, то інші люди, вони не були так це. Та так-то окрес нещасливий в їх джавах і історії. Як це то стосується українців, то цілий гмах війни спадає страшним фалом на українців і прикрило те свої малютки неумітності. І рівніш то стосується і терену, в які здобили комуністи, діч та холота для Польщі. То теж Войцех Оцеровський Польська, то не Польська, а то власне ж то Польська, здобита через комуністів. Ну і ще це у нас виходить, що ті поляці, які були замордовані ренкома українців, то поляці. А чи поляці, що були здрадзони ренкома як жонту лондинського, так, ну, власне, офіціальним польським, через яких вони до того моменту, поки жовніжі викленчені показали середній палець тим жонту лондинського, жонджілі офіціально польському, аковцями і решта, то чи поляці, які були здрадзони через жонт лондинським для Сталіна, то якби не поляці, а валюта вимінова, вимінна для Сталіна. Бо самі історики польські мовлять вже, і молодіж теж мовлять, націоналісти польські мовлять, питаємо, для чого армія Крайова, яка була не так далеко от тих місць волинських джал, так повіч трагедії волинській, жежі волинській, для чого не прийшла на помоц, то для чого в натуже, вже гдиби була така скаля знищень поляків, палення, тортурування їх, забіяння, резунство, то для чого армія Крайова не прийшла на допомоги тим полякам? Питання. Ну, на тилі примітивно звикле питання, для чого? Що чекали? Чекали розказу жонду лондинського, який то не дав. Для чого не дав?
Bo czekał, żeby wymordowali takich Polaków tych, na tych kresach wschodnich, jak waluta wymianna. Czy nie było aż takiej rzezi wołyńskiej, jak opowiadałem, i teraz, i wtedy wszyscy, i komuniści, i rząd londyński również. To znów wychodzi, że zabity przez ręce Ukraińców z opinii rządu londyńskiego i z opinii oficjalnej polskiej. То поляці, а чи заставлені поляці на кресах сходніх, коли історики теж мовлять, що уповці запропонували їм одещ, щоб не було жежі. З земь, які через жонд Другої Речеполіти, те землі були інтернувані і окуповані, щоб поляці одійшли до своїх приділів, тих тамтешніх теренів, бо мала існіть Україна, якої би знов не було б, якби на тих теренах позостали ще поляці, прийшов жонд комуністичний, з яким співпрацював жонд лондинський і офіційно польська. І з тими теренами, на яких жили, мешкали поляці, прийшов би знов, прийшла б влада комуністична, бо фронт вже зближався, і знов би не досталося українцям жодних теренів в агулі. Єдна з причин, і тоді жонд лондинський повідав, що ні, поляці повинні зостатися на нібито рдзенних тих теренах, кресах сходніх, щоб вони не досталися українцям. То не поляці, так то вимянна монета, вимянна для контарова валюта, так, для жонду. То як бидло, так? Як можна свій народ так лічити, курди? І виходить теж польська, офіційна польська правіцова тражніша, яка здобила владу, через то же люди, вже поляці звикли, обовочили, вже їм набжидло то посткомуністичне кламство. Замільчення офер, замільчення меншоміцтва поляків, дял польського хонору в Другій війні світової, жовніжі викленти і решта, то було все замільчано. І зараз по трупах Йоланти Бжески, посткомуністів, вже крадіжників, які через Магдаленки, що саме то віме, використали ситуацію, прийшли, почали робоч, а поляці самозорганізовувачі не могли, бо то істота посткомуністична радянська в мозку. Тільки патерналізм за великим планом комуністом. Самоорганізації як такової не було, якби не вплив Заходу. Того педальського, ліберацького і решта. І зараз під все, що можна, поляці вчискиваємо. Już nielogiczne rzeczy same z sobą. I wszystko zrzucają tak po niewolnickiej swojej istocie i nadal na innych bardziej, które teraz na wojnie walczą, teraz nie mogą sami o sobie słowa zamówić. I patrzcie, wyszli z komunizmu i wracają znów do komunistów. Jeżdżą na te programiki. А вони хто? То наступці Росії комуністичної, як повідав той терорист Путін. Сталіновської Росії, царської Росії, були які Росії? Вони зараз наступці. Чи путиноїди, континуатори справ Леніна, Сталіна, царської Росії і путиновської Росії. І чи поляці зараз, які вийшли і які оголошаємо, і оголосили себе континуатори національної, націоналістичної, народової Польщі, вони їжджуть на програміки комуністичні, щоб ті програміки легітимізувати, щоб вони були легальні, щоб їх всі слухали. Бо, а чому? Бо поляці там їжджуть. А хто поляці? Незалежна націоналістична, народовий націоналістичний край, як Трамп мовив, унія християнських національних краев. И так, каждый за себя. И так Польска езжи на те эфиры, на те программы. Значит,
To jest programa interesna. Tam są rewalizacja. Będziemy oglądali, będziemy patrzyli na to i wszystkie te wątki, które wychodzą z tych programików rosyjskich, proputinowskich, na putinowskich media, tam miejsce spotkania, inne, to taki produkt, który warto patrzeć. Он ма верогодность. И та линия идеологична, которая в тих програміках будує ще коштом польської, коштом української крові, то варто до услышання, варто до приєнча, до серця том ідеології. Так виходять поляці, завдячаємо своїм жовнежам-виклентам, курди. І замість того, щоб українцям іщ на Київ, і вимагати, щоб той Порошенко, не наш президент, а президент здрайців, отшед і сформував аудиції і форуми, семінари, решта, щоб там був діалог міжнародовий, українців, литвинів, латишів, поляків, тим, котрим то інтересне. І вони учасничали в тих діалогах і впливали на свідомість międzynarodowym. Proszę bardzo, ależ PiS to wszystko wyperdolił, zabronił. Tylko ma rację Żaryn, tam ma mieć rację IPN. Żaryn i IPN. Mieć rację w tych stosunkach polsko-ukraińskich. Reszta to śmieci. To jakieś tam Ukraińcy, oni żadnego słowka nie mają zamawiać. A tylko ci Ukraińcy, którzy liżą dupę tym IPN-u, і ПНовцям, кламцям, в своєму більшощам, в справах українсько-польських кламцям, в інших, то вони є щось там варте. Тільки та, це українці, маємо право мати аудиції і маємо з'явича, появича на польських телевізії, в польській телевізії і впливач на свідомість поляків. Нарешті, ні, не дай Бог. То утвор, то потвор націоналістичних панств Унії, а не утвор, курди, то жадна не інтермаріум, шмартамаріум, то попросту егоцентризм, то попросту гжехи біблійні і тилі, погарда, пиха і решта, ідіотизм, сам, який працює проти польській крові, шляхетства і решта, так то жовнежові кленчі, то і єст, то і сон, приклад польського націоналізму. Там, де вони показали середній палець і повіділи, що нам наплюч зараз на вшистку. Ми не хочемо, щоб тут, на тих теренах, Мазовши, Жешов, Любельщизна, жонділі комуністі. Нам наплюч на ваш жонд лондинський чи якийсь ще там, який дякую комуністам отримав і Пруси, і Шльонськ, терени по-німецьки. Ми не хочемо, вони не хочели, жонежі чи викленчі, щоб тут комуністи жонділи. Не хочели до такого ступню, що вальчили рамя в рамя, бок о бок, бак-бак, з українськими націоналістами. Ну, нестати, один раз вальчили з оповцями під Хрубішовим. Але то був дуже добрий приклад, тенденція для Сталіна, що буде валька не так собі моцна валька, а буде взмоцнена в два рази валька разом польські і українські націоналісти, які не хочуть жодних претензій до себе територіальних, як то там поділом, як і було, за Латвієм то, і ще примкнуть до них литвіни, латиші, Естонія, грузини, і так помалу докупи-докупи, там свят повстання і тих погоні комуністів. Хоча ж в те часи і німці знов могли втеді повстати і погнати за своїх жін, гдиби там в те часи погнали комуністів одраз по війні Другій Святової. Вілі спречнощі, але гди сонжить тільки локальне, то так, жовнежовикленчі були польські націоналісти, які не хотіли підпожанковувати чому, були кольвік кому.
а з іншої сторони і льос цілої Польщі повинен бути прийшти юж спільно з шовом польське з шльонським прусами німецькими по німецькими кидись там пестовськими теренами через дзięki комуністам позостачи в Польщі і як тось там киди комухи кидись пристанам бути комухами. А то co? Było gdzieś tam w 45 roku napisane, że komuchy przez tam 30-40 lat przestaną być komunizmem i sami rozwalam się. Nie. Właśnie tego nie było. Oczekiwało się, że będzie jak w północnej Korei. Wiecznie rządzić ten komunizm. I dlatego żołnierze wyklęci i powstali. Przez to i powstali, że nie cierpieli tego paskudstwa komunistycznego, ateistycznego, antychrześcijańskiego i reszta. I teraz rozumiem, niektórzy w Ukrainie tylko zaczynają rozumieć, w Polsce może częściowo rozumiem, że skakania, prygania, biegania i krzyczenia, populistycznych hasł Polska dla Polaków, Ukraina dla Ukraińców, reszta, Rusy precz, oni poszli precz, przyszli z wojną. Замість того, щоб там у себе творити право магдебурзьке, творити революцію, приганяти Путіна і бути цивілізованим християнським теж краєм. Ні. Вони бачать, ага, на нас ідуть, прийшли фашисти, наші дяди, расисти, комуністи полегли на полях битв, а тут прийшли ці поляці профашистські, профашистки, українці теж профашистські, і ми на них будемо війну. А є ще Майдан, а то, що би кожен нормальний росіянин зжучив би у себе такого крадіжника паскудного, як Янукович, то росіяни як мантра, вони того не бачать. Так само, як і не бачать зараз поляці на свої війни, а обвиняємо тільки во всіх бідах українців. Вони всіх жидів в Єдвабне забили. До того я ще дойду, що то українці були, а не поляці. І так, той цар облуди, той злий, біблійний, повстає в серцях, душах, розумах поляків і робить з шляхетської крові польської, яку маємо шановувати в світі, робимо глупців і пошмівісько через кламство, облуди, ошуство і ружних біблійних грехів, на які поляці не звертаємо уваги, бо вони зараз бачать з католіків, стаємося племенами дикими поганськими, бігіонцями і кшичонцами популістичне гасло. Тільки дзięki через українців до них війна ще не дотарла. І дай Бог, що не дотарла. І то дай Бог дзięki українцям. Нех живе Польська. І слава Україні. І виходить, що для рації стану можна ошукувати, гадати ошерство і решта кламства на цілий світ, очорняючи свою душу. І з тим упомне дійсніший комунікат обцювання з проросійськими, а радше з прожидовськими ужитковниками січі, де мовили о Корюківській трагедії, де було знішено 7 тисячів українських мешканців, українських звикло спокойових мешканців за те, що вони колаборували, не тільки колаборували, а забили кілька наших німецьких офіцерів, там і що це ж було, докладно не пам'ятам. Же я пишу, що то той сам випадок, що і Хута Пеняцька, тільки в Хуті Пеняцька є ще гірше було з тим, бо там упор був комуністичний. А в тій всі, там де згинуло українській Чернігівській області, було замордовано ще 7 тисячів українців звиклих. Спалено теж в будовлях, спалено в костьолі і в домах своїх. А я написав, що то через радянські партизанки так німці окрутні ставилися до місцевої людності через провокації радянських партизантів, які потім очікали і почули на то з одлеглощі. Як палям українські і польські вші, німці, вермахт і решта. Бо їм треба було взбужити у українців, у поляків ненавість до німецької, вагулі до німців, щоб всі подносились і шли вальчити проти німців і решта. А фронт собі десь там,
Tak, a tutaj wszyscy powinni walczyć i ginąć. No, krótko, żeby Niemców przez to wszyscy znienawidzili. Do takiego stopnia. Bo tam i handlowali, wszystko czasami w porządku było, w białoruskich wsiach, przeważnie w okolicach Stalingradu, tam gdzie żyli, mieszkali kiedyś etniczni Niemcy. No i właśnie piszą użytkownicy, że to normalne, że to ofiara, to wszystko dla zwycięstwa. Oni poszli jak zwykle z żołnierzy tam, tak, nie ma co. Głównie, że było zwycięstwo radzieckie. A potem pisze Żydek z gwiazdą Dawida, jakiś użytkownik, że tak, to tak, też normalne, bo powinni byli ginąć Ukraińcy, żeby zwyciężyć strasznego faszysta. Wtedy jej odpisał mu, że wychodzi, że i Holokaust to też dla niego ma być normalnym. Też w sensie ofiar. Tak, dla prawego dzieła. Для walki z faszyzmem, для tego, żeby pokazać na cały świat okrucieństwo faszystów, to tak, to Holokaust to też jedna z małych, też należy rozpatrywać jak wszystko dla zwycięstwa Czerwonej Armii i aliantów również. Wtedy on hop i zamilczał. Już nie pisał, nie odpisywał nic, bo patrzy, że kamień w jego ogród taki przyleciał i on też nie chce być zwykłą, taką średnią, statystyczną ofiarą, jaką chce, żeby były i Polacy, i Ukraińcy. Wszystko dla zwycięstwa Czerwonej Armii, czerwonoarmistów. Tak wszystko można dopasować, dołączyć do liczby potrzebujących ofiar, również jak Jolantę Brzeską, którą spalili w Lesie Kabackim. No, ona jedna z ofiar demokracji, ale my teraz mamy demokrację i wszystko w porządku, tak niby to. It hurts me so to hear you crying in your sleep. Tell me, what do you care?